Краєзнавчий велопробіг. Печеніжинці їхали до першого пам'ятника Іванові Франку на Прикарпатті та одному із перших у Європі. Цей постамент встановив польський письменник Станіслав Вінсенс. Мальовнича природа, чисте повітря та велосипеди. Мешканці Печеніжина і Слободи так вирішили вшанувати Івана Франка. Перед тим заїжджають до пам'ятника Станіславу Вінсенсу. Польський письменник проживав у Слободі, написав книгу про Гуцульщину на високій полонині. І головне, у 1936 році встановив пам'ятник Іванові Франку. Тому організатори вирішили здійснити такий краєзнавчий велопробіг. Його приурочили 160-річчю з дня народження великого каменяра і 80-річчю з дня встановлення пам'ятника польським письменником. Захоплювався, якийсь знав Франка, з якийсь Франком дружив і так далі. Тобто наш якби велопробіг, щоб поєднує в собі краєзнавство, туризм, здоровий, активний спосіб відпочинку. Тому що нам треба молодь привчати, розказувати, щоб ми знали свій рідний край, щоб в нас не повторювалося таких бідів, які зараз ми маємо на сході і так далі. Тому що все починається з нашої історії, нашої культури, мови і так далі. Тобто ми мусимо таким способом працювати з молоддю, щоб пізнавали, піднімати дух, піднімати нашу історію, вивчати. Вірю в силу духа Іванові Франкові, синові цієї землі. Саме такі слова написав колись про великого каменяра поляк Станіслав Вінсенс. І саме ці слова тепер на пам'ятній дошці. Її відновлено встановили на пам'ятнику. Попередня була знищена під час війни. Це вдалося зробити зусиллями депутата обласної ради Дмитра Лащука. Україну ми будуємо всі спільно. Коли ми разом, ми єдині. Тож будьмо патріотами. От. Вітаючи сьогодні всіх з цим, будемо говорити, цією акцією. Так що хочу подякувати організаторам цієї акції, хочу подякувати всім учасникам, побажати всім мирного неба над головою, міцного здоров'я, успіхів в роботі, стабільності, впевненості в завтрашньому дні. Ну і саме важливе у всіх добрих справах Божого благословіння. Участь у велопробізі взяли люди різного віку. Це і поважні газди, і зовсім молоді хлопці. Усі обізнані з метою акції, а ще радіють можливості побути на природі. Відкривають пам'ятник Івана Франка. Хотілося їхати. Долучився до цієї акції, просто приїхати, відпочити на природі. Пам'ятник освятили, біля нього читали вірші каменяра та співали українських пісень.